Тим часом ЦВК опрацювала вже майже 98% протоколів. За підсумками проробленої роботи, дещо збільшився відсоток людей, які проголосували 31 березня. Тепер він становить 64%. В лідерах залишається Володимир Зеленський з понад 30%. Розрив до другого місця теж дещо зріс. У Петра Порошенка наразі майже 16%. Далі вже звично на третьому місці Юлія Тимошенко. Ми ж продовжуємо слідкувати за роботою Центральної виборчої комісії, тож у підсумках доби на «Правда» тут ще більше свіжої інформації про те, як триває підрахунок голосів виборців.